Күн шәрфеңіз қайырлы olsun. Бүгін июнның 29-ы ве Қырым işğalının 853 күні. Эфирде заман. İstanbul'da nefbetteki terakt yüz berdi. Neticede en azdan 36 insan elek oldu, 150'ge yakın ise yaralandı. Patlavlar İstanbul'un Atatürk adına halkara havalimanı teritoriyasında yüz berdi. Resmi malumatlarga göre 3 insan havalimanına taksi arabasında gelip, özünü registrasiya noktası yanında patlattı. Bundan evvel teröristler politsiya ile atıştı, onlardan birisi yolcularga doğru avtomattan ateş açtı. Ukrayniler arasında kurbanları da var, bir kadın elek oldu, erkek ise yaralar ile hastahanede buluna. 3 terörist ölgen daha uçu yakalandı. Birisini ise politsiya xadimleri daha tutup olamadı. Esas zanına kadar vakıya İGİL'nin aksiyasıdır. Türkiye Baş Naziri Binali Yıldırım Ankara'dan İstanbul'a Atatürk Havalimanı'na geldi. Onunla beraber içki işler, nakliyat, aile ve içtimai siyaset nazirliklerinin nazirleri de geldi. Ülkemizin bölücü terörle amansız bir mücadele verdiği ve önemli ölçüde başarı sağladığı, milletimizin huzur ve güvenini tesis ettiği bir dönemde terör bütün ülkelerin, bütün milletlerin tehdit eden küresel bir olaydır ve terörle mücadelede küresel ölçekte karşılıklı işbirliğiyle sürdürülmelidir. Değerli arkadaşlar, tespit çalışmaları devam ediyor. Önümüzdeki saatlerde açıklanacak. Yaralı olan güvenlik görevlilerimizin olduğunu söyleyebilirim. Muhtemelen yabancı uyruk da var. Vatandaşlarımız da var. Daha fazla detay şu aşamada veremiyoruz. Teşekkür ederiz. Atatürk havalimanında patlav yüz bergen vaqtında anda Захист Патриотов гражданлық тәшкилатының координаторы Станислав Гришишин ой sömür arkadaşının bulunaydı. Oy sayetini saqlamaq ve yaralыларға yardım etmek için Stanislavge birinci tıbbi yardımının kararları tesir etti. O emin böyle bilgiler Ukrayin polis ve tıbbi xadimlerine de gerek. Близько 10-ї ми вийшли з Duty Free в напрямку до терміналу внутрішніх перельотів і пройшли буквально метрів 20-30 і побачили, як по ескалатору біжить поліцейський і працівники якогось закладу в аеропорту. Ми спочатку подумали, що просто когось доганяють, можливо, якогось злодія або щось треба кудись їм з'явитися на якусь точку. І потім почули ці такі звуки, постріли були, пізніше ми дізналися, що це був Калашніков, навіть автомат такий самий, як у нас побутує. І почалася паніка. Ми почали відходити назад, тримаючись стіни. Ми звернули направо, і там був такий маленький службовий вхід в зону Duty Free. А до того, як ми потрапили в зону Duty Free, відбувся вибух на другому поверсі. Він не зачепив людей на першому, але попадали телевізори і почали, скло тріщати, такі речі. Тобто тоді всі ще більше почали бігти. Ми тоді перейшли в зону Duty Free і стояли, здавалося, на безпечній відстані, коли відбувся другий вибух, значно сильніший. Напевно, людей 80 туди зайшло, там було багато поліцейських. Я, правда, не знаю, чи це поліцейські, чи це охоронці аеропорту, але вони були при табельній зброї, вони були з наручниками, і вони були майже такі ж перелякані, як всі навколо. Я працюю в громадській організації в Україні «Захист Патріотів». Ми займаємося навчанням статичної медицини вже 2 роки. І з догоспітальної допомоги ми тренуємо лікарів, військових. І дуже часто робимо симуляції, які імітують щось схоже. Я навіть не задумовувався над діями, просто робив те, що ми зазвичай кажемо нашим курсантам. Так? І я бачив, що у цих поліцейських, наприклад, відсутнє якесь розуміння першої допомоги або як поводитися під час якихось таких речей. У них не було рації для того, щоб комунікувати. Вони всі ходили з мобільними телефонами, а інтернет, мобільний зв'язок відразу в аеропорту просто впав. Тобто я не знаю, хто це був, ми їх не чули, не бачили. І ось так. І це теж страшно, тому що коли ми зайшли в цю кімнату, поліцейські почали перевіряти сумки всіх людей, тому що це міг бути будь-хто просто. І ці вибухові пристрої могли бути в будь-чому. І ти знаходишся в кімнаті з близько сотнею невідомих людей, і всі одне... Тобто, ось насправді цей страх, він працює, це страшна зброя.
Kiyev'deki Türkiye Cumhuriyeti'nin elçihane binasına insanlar çiçekler getirmeye başladı. Böyle etip Ukraynliler terakta elak olganlarının yakınlarına teren taziyeler bildirirler. Ukrayna hakimiyeti ve Ukraynliler Türkiye'ye destek gösterdiler. Ukrayna'da Türkiye elçiliğinin maslahat güzarı uzgun talu destek için teşekkür bildirdi. Hatırlatmak gerek ki İstanbul teraktında bir Ukrayn kadını elak oldu, daha bir erkek ise yaralandı. Ми всі, знаєте, брати і сестри в будь-якому випадку. І я знаю, які люди в Туреччині, вони такі самі, як ми. І такі самі, як в Парижі, такі самі, як в Брюсселі. Тому це наше спільне горе. І, звичайно, боляче про це думати, бо що це має вплинути? Це має вплинути просто на загальне бачення в світі, що з цим робити. І, чесно, навіть в мене слова не складаються разом. Ми знаємо, що в нас є війна, і вона на сході десь. А теракт – це ситуація, коли жодна людина не може відчувати себе у безпеці, і тому це страшніше. Оскільки я з Криму, і для мене дуже болюча доля Криму, і, зокрема, кримських татар, я розумію, що те, що відбувається в Туреччині зараз між Туреччиною і Росією, це буде дуже впливати на долю Криму. Maalesef 36 kişi yaşamını yitirdi. İçlerinde bir de Ukraynalı hanım olduğu söyleniyor. 147 kişi de yaralı, tedavilerine devam edilmekte. Şu anda durum normal. Uçuşlar yeniden başladı. Güvenlik makamlarımız Türkiye'de bulunan herkesin güvenliğini temin etmek için gerekli önlemleri alıyorlar. Ukrayna makamlarından en üst düzeyde taziye ve dayanışma mesajları aldık. Bu dayanışmalarından ötürü komşumuz, dostumuz ve stratejik ortağımız Ukrayna'ya ve Ukrayna halkına çok teşekkür ediyoruz. İşgalciler Semsidi-Trans şirketinin işini toxtattı. 14 yıl içinde ilk kere avtobuslar uzunun Erkun becergen şehir ara ve şehir boyu reyslerge çıkmadı. Şirket faaliyeti apellasyon mahkemesinin kararı esasında toxtatıldı. Sebebi sanki şirkette yolculuk yağıtı ve aydavcılarının iş cedveli yanlış olganı ve GİBDD idaresine kazalar hakkında malumatlar bildirmegenidir. Semsidi-Trans marşrutları diğer taşıyıcılarga teklif edildi, lakin koşma nakliyatlarının yetişmemezliği için çoğusu taşıyıcılar OS avtobuslarını Semsidi-Trans marşrutlarına geçirdi. Şirketinin sahibi Ленур Исляmov'ның babası Edem Исламов edi. Все, что они сейчас отнимают вот таким вот рейдерским способом, они отрезали кусками маршруты сначала, не участвовали в тендере, платили они там какой-то налог дополнительный. И за Рустема, насколько я понял, там с отцом пытались всячески сохраниться там. 600 человек работало на предприятии. Естественно, это предприятие такое для таких вот городов, как Симферополь, очень емкое. То есть коллектива емкое, потому что 600 человек, это умножить на 4, это 2400 человек как минимум кормились с этого предприятия. Они сейчас остались без работы. Социальная нагрузка, естественно, на город будет определенная, на поселки на это. И так как это 90% все-таки крымские татары, соответственно, удар по крымским татарам. То, что там сейчас происходит, это происходит такой вот гибридный геноцид. И Semsidi-Trans – одно из элементов этого всего. Но это бог с ним. Все, что приходит, уходит, это не так важно. Важно, чтобы люди, которые там есть, которые на этом предприятии работали, не отчаивались. Мы вернемся однозначно, поэтому вот то, что сейчас будет отобрано, потом дальше все это обратно будет возвращено. 25 yıl evvelsi Kırım Tatar Milli Meclisi saylangan edi. Ilmi Umerov o'zining Facebook sayfasında ikinci kurultayını hatırlap, erkesini meclisinin yıl dönümünden hayırladı. Tamam 25 yıl evvelsi meclis reisi olarak Mustafa Cemilov saylandı. Kalgan 32 aza gizli şekilde saylap alındı. İlk kurultay toplaşığı 1917 senesinde meydana getirildi. Hatırlatmak gerek ki 26 April günü Kırım'ın işgalci yukarı mahkemesi meclisini ekstremist teşkilatı olarak tanıp onun faaliyetini yasak etti.
Бүгін ақшам саат 6-да Сияси Мабюс Али Асановның evinde дуа кечірілежек. Бұл ақта өз Facebook сайфасында Меджлис рейсінің муавины Нариман Джелял білдірді. Бөлі кебет әдбірлер қырсызланған Эрвин Ибрагимов ве Ахтем Чигозның evлері янында өткерілді. Русия Малия назирлігі ижғал етілген Қырымға айрылған сермияларны кекереге экселті. Ведомостенешірі білдіргеніне көре Малия назирлігінің теклифы еле яқын 3 ел девамында Қырымның инкишафына айрылған сермиялар экселтежек. Бұл енілішті бұл сенеден башлап 2019 жылға қадар 149 миллиард рублей еріне 66 миллиард айрылacak. Русия бюджетінден 3 еллық масрафлары 15 триллион рубледен зияде тешкелетежек. Бұл сене масрафларының көлемі 16 триллион рублені тешкелетті. Ижғал етілген Ярамадада сувның қытлығы бұйық меселеге чеврілі. Ялы бойы сәкенлері шүр жемледен сувдақ регионның инсанлары кетірілген сувны беклемеге мечбур. Ескі Қырымда февкуляде вазиет илян етілді, Ислам терек районның мемуриеті есе шерге сув берілмесі үшін вақтынже çalışacak сув ағны тамерлемеге ишандыра. Қырымның рус акиметі есе sıcakқа ве эксерген донтмаларға шикет ете. Очень сильно настораживает, наряду с такими, стабильно, можно сказать так, уже проблемными регионами, как у нас есть это Алушта, Нижний Верхний Кутузов и Кировский район, появились те, с которых никогда обращения по отсутствию воды не приходили. Это не в плане того, что воды нет, то есть там воды, а в плане того, что не подается, то есть я так понимаю. Вода не подается, и очень много еще связано с поломками. Различные там труба прорвала, насос полетел. Мектеп театры басқынжыларының қызметінде Челябинск мектебінің талебелері пропагандалы спектакльні қойды. Эсас манасы Қырымдан сон Русия тіркібіне Алясканы қошмақтыр. Балалар өз санаштырылмасында Японияның қомшу девлеті ақында тариф еткен сенсейні көстерелер. Оның сакенлері ақында тариф еті. Ювуналар 30 дәрежелі аязда суши отмекелі ашайлар, 40 дәрежелі sıcақта есе ачық аяқапны чорапнен киелер. Которые есть суши с хлебом. Они могут перехитрить евреев и обмануть цыган. Подраться с кавказцами, но при этом жить с ними в мире и гармонии. Мы должны вернуть Курилы. А кто вам их отдаст? Добрый день. Добрый день. Буду краток. Нам чужого не надо. Мы собираем свое. Вы забрали Крым. На очереди Аляска. А про Курилы, чтобы я больше не слышал. Бұннен біз эфирімізді екінлейміз, аты әрелі олыңыз, көрішмек үзре.